У Бережанському районі перевищений рівень нітратів у воді в приватних криницях. В селі Шибалин на вулиці Тернопільська, 7, і в селі Літятин на вулиці Центральна, 28. У двох джерелах на вулиці Нижня і Нижня, 2А. Непридатна для вживання вода також у Збаразькому районі, в селі Максимівка на вулиці Хатки, 24. У джерелах централізованого водопостачання, у підтоплених населених пунктах вода безпечна, каже начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Нінель Цяпа. Розповідає, забруднення сталося після негоди. Очистити воду в криницях мають їх власники. Скоріше всього, що це є забруднення вже більш пізніше, тобто не внаслідок повені, замовлення, підтоплення. Є на території домоволодіння і вигрібні ями, і туалети. І тримають худобу. Не завжди правильно облаштовують самі колодязі. Є так звана санітарна зона. Іде забруднення. Можливо, це і забруднення від застосування мінеральних добрив. Вода з таким вмістом нітратів не спричинить гострих отруєнь у дорослих, каже Нінель Цяпа. Для дітей молодших 3 років вона може бути смертельною. Найнебезпечніше для діток до 3 років, яких кормлять сумішами, на основі якої питної води. І якщо застосовувати воду питну з перевищенням нітратів, однозначно можна виставляється такий страшний діагноз, як водно-нітратна медгемоглобінемія. Тобто йде гіпоксія тканин, дитина може однозначно померти. Люди думають, якщо прокип'ятять, значить там відб'ють всі мікроби і вона буде абсолютно безпечна. Якщо це стосується, власне, нітратів, про які ми зараз говоримо, то навпаки буде ще гірше. З 28 по 30 квітня у Бережанському, Підгаєцькому, Збаразькому, Козівському та Зборівському районах пройшли дощі та грози з градом. У Тернополі випало 2-місячні норми опадів. На півдні області на 85% більше, на півночі на 40%, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.